Друзі, всім вітання. Саме так це програма Київ голос, де ми поєднуємо так, би мовити, киян, яким не байдуже, що відбувається із столицею, із людьми, які так чи інакше впливають на те, що відбувається із столицею. Отже, ми є платформою інформаційно-комунікаційною, де ви можете підіймати ваш голос, і ви можете в голос казати про свої проблеми чи побажання, і ми, звісно, будемо все це озвучувати для того, щоб ви могли це зробити. Пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98, 98 Вісім всі ваші думки ми почуємо і знову ж таки обов'язково озвучимо. Ну і ми будемо розпочинати потроху наш інформаційний ефір. Вже раді привітати гостя цієї години у нашій студії. Це Сергій Круглик, радник київської міського голови з питань фінансів та інвестицій. Добранку вам. Добра ранку. Ну і чому саме ми вас запросили до ефіру, тому що дуже хочеться поговорити і про інвестиції, про фінанси, про те, що у нас до речі у Києві скоро буде проект бюджету, так само затверджуватися, як і державний бюджет і це все навколо фінансів Києва, тобто, умовно кажучи, фінанси і гроші Києва. Зокрема, зокрема, от давайте почнемо з узагального, тому що сьогодні у нас мова піде і про муніципальний банк Києва, так званий, тому що про нього мало хто знає, мало хто чув. Поговоримо, що це таке, але здебільшого, спочатку, пандемія, в часи, які ми живемо, вже якщо не помиляюся, півтора роки, так, mm -hmm. так. то скажіть, будь ласка. Наскільки сильно і на які саме критерії впливає пандемія на життя, життєдіяльність, розвиток міста Києва? Ну не секрет, що пандемія, як і у всіх країнах, впливає на основні бізнеси. Київ це найбільше місто і такий найбільший хаб для інвестицій в нашу країну. Це більше 60% усіх інвестицій, що йдуть в країну. Безумовно, пандемія вплила на такі бізнеси, як туризм, малий середній бізнес, навіть і великі виробничі бізнеси також мали вплив від пандемії, тому що її не можна минути. Тому київська влада намагалася якимось чином пом'якшити цей вплив зниження орендної плати, зниження. скажімо, Відпускаю, відпускали співробітників на дистанційне працювання на онлайн, і це зараз найбільш актуальна онлайн-робота, вона найбільш актуальна, найбільш ефективна під час пандемії. Перші, які були пристосовані до цієї ситуації, це були айтішники, тому що їм ну дуже дуже легко працювати з будь-якої точки країни світу, навіть над будь-якою програмою. Але потім інші також пристосувалися. Включаючи там доставку їжі, доставку послуг, доставку сервісу. Тобто місто працює, місто живе, бізнес потроху відійшов від того шоку, який був на початку півтора роки назад, коли введено було пандемію карантинні заходи. Але зараз, згідно і дослідницьких матеріалів, і наших експертів, і міжнародних експертів, починає зростати і темп економіки починає зростати і інші сегменти і економіки, які не були залучені під час цього всього періоду. Тому можна подивитися на цифри і з'ясувати, що дійсно пожвавлюється економіка і дійсно відновлюється економіка бізнесу в Києві. Зокрема, якщо говорити про бюджет міста Києва, скажіть, будь ласка. Чи сильно критично пандемія вплинула на бюджет міста? Якщо не помиляюся, минулого року ну на цей рік затвердили 60-62 мільярди гривень. Це бюджет міста Києва. Чи може йти мова про те, що цього року бюджет міста Києва буде меншим або залишиться на тому самому рівні? Ну, по перше, я не є депутатом міської ради. Це я суто думав, до вас питання як, як, як до киянина? експерта, до експерта, до киянина, до фінансиста. От ви спостерігаючи цю всю ситуацію з пандемією, знаєте, ваші прогнози? ви знаєте, безумовно. Бюджет вимагає більших витрат на пандемію, тому що обслуговування тих захворюваних людей, закупка обладнання, закупка вакцини це все вимагає коштів. Кошти, які не були передбачені попередньо в бюджеті, але тепер їх треба передбачити. Тобто, бюджет треба збільшувати. Це 100% і скажімо так, можливо, за рахунок знов таки, оптимізації фінансового управління, можна було б ці кошти знайти. Зокрема, те, що ми перейдемо, до мабуть до наступного питання, за рахунок того ж самого муніципального банка, який через рік-два. Міг би вже розпочати активну роботу і зробляти активно гроші для киян в місті Києва. Можна було б використовувати і цей ресурс також? Дякуємо, що ви от вже сказали про муніципальний банк. Так тому, що ми от якраз хотіли підняти цю тему. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке, як він функціонуватиме? От я навіть бачу та там запитання, яке ми придумували з Олегом до ефіру. Чому потрібен муніципальний банк киян? Навіщо він? Ну, ви знаєте, перша цитата, я думаю, що вона буде перша, і вона буде наприкінці моєї інформації. Тільки банк, який належить киянам, може захищати інтереси киян. Що це означає? Це означає, що 100% банк повинен належати територіальній громаді Києва, розпоряджатися як прибуткам, затверджувати проекти. Шукати інвесторів, залучати міжнародні і внутрішні інвестиції, повинен універсальний фінансовий інструмент міста, який називається банк. На сьогодні у міста Києва немає банку, який би міг робити ту всю роботу, що я перелічив. Але є створений проектний офіс, який називається Муніципальний банк Києва. В ньому є ну, штатна одиниця, яка є я. Uh -huh. А є багато волонтерів, які з банківського серту, з сектору експерти працюють в цій групі, допомагають зараз розробці документів, бізнес-плану, стратегії напрацювання ідей, яким чином краще втілювати всі ті технології і передові цифрові технології, які є в світі, для того, щоб банк міг найефективніше працювати для кіан. Тобто, якщо казати про банк. Безумовно, як будь-який банк, прибуток є дуже важливим. Але для муніципального банка це є не найважливіший важель, можете навести приклад, як це працюватиме? Ну тобто, я вже зрозумів. Ми вже зрозуміли принаймні, що він працюватиме якби в межах Києва і в інтересах громади. Але як саме ну от, наприклад, щось з'являється? Якась ідея? Ну от, наприклад, є популярний громадський бюджет, який просуває в тому числі і київська влада, і активно агітує за нього. Наскільки от громадський бюджет він вкладається у це? Чи буде долучатися муніципальний банк Києва до того? Щоб допомагати, наприклад, спільнотам, які знаходяться в окремих районах, яким потрібно, наприклад, побудувати спортивну залу для своїх дітей, щось іще, щось іще. Мільйон варіантів. Як саме як яка функція, як воно функціонуватиме, ви знаєте, нічого не треба вигадувати. Все працює в світі дуже ефективно. Є проект, якась там осередок громади в якомусь районі або в. В місті навіть вирішив, що нам потрібен там, басейн, чи спортивна площадка, чи якийсь комплекс, який би допомагав нашій молоді там, бути здоровими, сильними і так далі. Цей проєкт розробляється, і до нього одразу шукається інвестор. Причому інвестор може бути як фінансовий, так і виробничий. Про що я кажу? Банк. Або місто як бюджет виділяє, каже, що у нас є проєкт там на 100 одиниць, але в нашому бюджеті тільки є 20 одиниць. Ми не можемо знайти ще 80 одиниць для цього проєкту. Що треба зробити? Банк виходить на ринок капіталу чи йде до, до інвестора напряму, який виробляє басейни, наприклад. Або робить якісь обладнання для басейну, або робить управління басейну, або знає, як ефективно робити цей басейн. І каже: я готовий надати 80% ще, 80 одиниць, або відсотків ще до вашого проєкту, при умові, що ви розрахуєтесь, там ви ж закладаєте ціну, там вхідний квиток. там, Якщо це дорога була б це була концесія, якщо вхідний квідок, це повернення прибутку і так далі. Тобто він дає свої кошти, дає свої технології, знаючи, що муніципальний банк це інструмент Києва, це є надійний партнер і повернення кредиту або повернення інвестицій буде гарантовано на 100%. Дозвольте поточнення. Так. У нас по факту є вже сільські ради, дачні кооперативи, і там не свій банк, ну там муніципальний, але є свій рахунок, куди всі там скидають ті чи інші гроші. Зрозуміло, там не йде справа про мільйони, там, десятки мільйонів. Але які ситуації були от на Русанівських садах, на осокарках-дачних ділянках, коли ну, це про дачні кооперативи із загальним бюджетом, там йде дуже багато вулиць. І ось ініціатива. Давайте. Проведемо освітлення на вулиці. Ініціатива просто бомба. Я за, і всі були за. Але коли пішла мова, що А нам не, ми можемо лише дозволити собі побудувати там е, освітлення на вулиці Х, а мешканці вулиці Б, А, Д, це ображені. А чому це за наші кошти їм робиться світло? І ми хочемо, але грошей більше немає. І так далі. Це я розумію, що це дуже примітивна, е, примітивний приклад. Але. Чи не будуть ображатися інші, якщо будуть ті чи інші проекти впроваджуватися, і за загальні кошти це все будуватися? Як тут вирішуєте це вирішувати? Ви знаєте, ображення будуть завжди в будь-якому випадку, і це не тільки в Києві, в будь-якій країні там неважливо, це Норвегія, Швейцарія чи Швеція. Якщо побудується один басейн. В якомусь районі, а до а з іншого району, треба бага, довго їхати, безумовно, вони будуть будь о, це ж нам довго їхати, як до нього добиратися, да, да, да. чому чому не бі, біля нас? Тому перед тим як робиться будь-який проєкт, йде обговорення цього проекту. Причому обговорення з двох боків: як обговорення з, з боку доцільності і ефективності цього проекту, так і з іншого боку, з боку раціональності цього проекту. Якщо не буде згоди. В територіальній громаді, по, по будь-якому проєкту його не, не варто навіть розпочинати. Тому перше треба знати, який проєкт найбільш ефективний і зручний для киян, тому що збудувати басейн, а все одно буде бабуся казати, що мені це басейн, там діти кричать, і мені зранку не можна спати. Ну розумієте, це все примітивно, але це вже не банківський інструмент, це вже не банківський проєкт. Це більше, е, скажімо так, соціально. Е, Політичного складу обговорення ніж економічно-фінансового, от дозвольте ще одне поточнення. Я просто до реалій вже які от з якими зіштовхувався, зокрема в ефірі «Київ.ФМ». Знову ж таки, згадуючи, є екопарк Совські Ставки. Uh -huh. дуже спірний парк, тому що забудовник хоче забудувати його. Активісти в один голос одноосібно всі кажуть: тут треба парк. Готові навіть там інвестори там з цих от людей місцевих мешканців бути, готові там самі саджанці купувати. Тобто люди згрупувалися, але маємо територію спірну під забудову. В таких випадках, а їх дуже багато по Києву, де територія спірна, де мав бути або парк, або забудова, але люди проти чи забудовник проти, і так далі. Як тут муніципальний банк може спрацьовувати і на чиєму боці він тут буде? Ну, по-перше, треба, щоб люди, які хочуть будь-яку ініціативу втілити в життя, щоб вони розмовляли з своїми депутатами, тому що депутати це є представники територіальної громади. Uh -huh. Вони обговорюють на своїх постійних комітетах, потім на бюджетній комісії, потім виносять на сесію Київради ті питання, які кияни виносять актуально. Тобто це перше питання депутатів. Депутати повинні чути киян і виносять це питання на обговорення. З точки зору муніципального банку, дуже добре, що ви сказали, що кияни хочуть інвестувати. Є багато інструментів, які можна закамулювати ці. Скажімо так, бажання киян називаємо їх е, інвестиційні облігації чи проєктні облігації. Тобто під якийсь конкретний проєкт, бюджет якого вже буде складено, знову буду казати, примітивно, там 100 одиниць цей бюджет, з яких кияни готові навіть самі профінансувати там, 20 одиниць чи 25 одиниць, як в усьому світі, там муніципальний банк, це 25 одиниць. одиниць. Під ці кошти, муніципальний банк може випустити фінансовий інструмент, який гарантовано киянам дає з одного боку втілення цього проєкту до кінця, з іншого боку, навіть дає заробіток. Тому що інвестувавши в конкретний проєкт, муніципальний банк, прорухувавши попередньо, все може гарантувати дохід для тих киян, які інвестували в цей проект. І це знову таки це досвід усього світу. Тобто це інвестиційний дохід для киян, додатковий, які вони можуть знов-таки залучати свої гроші, тому що найбільший інвестор у нас на сьогодні, як для України, так і для Києва, це не Міжнародний валютний фонд, не Світовий банк чи Європейський банк. Найбільший інвестор потенційний це кияни і це українці, на руках або в кишенях яких знаходиться. За різними підрахунками 80 до 90 мільярдів доларів. Ну це зрозуміло, тому що в нас є травма 90-х років, коли схлопувалося буквально все, і ми мали зберігати, і мали зберігати всі краще під матрасом ніж у будь-якому банку. Утім, зараз здається, все ж таки останніми руками, навіть після початку російської агресії, все ж таки люди залишили гроші і понесли їх назад у банки. Я б хотів повернутися, все ж таки, от до вашого проєкту, до муніципального банку, хотілося поставити запитання: от ви Шити, що ну не ви, а проєкт принаймні позиціонує себе так, що давайте ми будемо обходити бюрократичні припони, і ми будемо залучати міжнародні інвестиції. А мені цікаво, як, як саме як обійти бюрократичні припони держави, тим більше, якщо банківська система ну вона не проста і не може бути простою об'єктивно. Як, по перше, це обходити? По-друге, як залучати інвестиції, будучи ну чи правильно я розумію, що ми тут дивимось трохи у майбутнє і чекаємо ще більшу. Дерегуляцію на ринку, чи ми чекаємо ще більшу, я не знаю, децентралізацію взагалі. Тобто, влада буде все більше на місцях, на вашу думку? По-перше, хотів би сказати, що ми не стоїмо на місці, рухається і наша економіка, наше життя продовжується, і, безумовно, банківський сектор він залучає найкращий досвід, який є у світі, і він просто поліпшується. А остання ініціатива була Верховна Рада прийняла закон про віртуальні активи, про те, і про фінансові компанії, які можуть надавати майже більшість послуг банків, не маючи банків фізично. Тобто, те, що називається цифрові банки чи онлайн банки, це теж буде одна з таких один з сегментів муніципального банку, тому що без цього не не обійтись. Я, я відійду трошки, як приклад, швейцарський уряд вирішив робити субсидії для соціальних громадян Швейцарії через цифру. Тобто людина взагалі не долучається до тих коштів, які виділяються з центрального бюджету на муніципальний або кантональний. 26 кантонів в Швейцарії це кантональний рівень, тобто муніципальний. І отримувач отримує гроші безпосередньо з центрального бюджету, без будь-яких посередників, там департаментів соціального розподілу чи субсидії, чи ще когось. Це умовно дуже це... кажучи, просто на картку кинути. Так. Так, те, що у нас в принципі, з муніципальним банком ми теж могли б зробити, використовуючи той, той проєкт, який ще досі не може запрацювати ефективно, називається карта Кіяна, uh -huh. яку. Потрібно наповнювати більшими інструментами, і е, з досвідом останній, знов таки досвід Казахстана, це субсидійний портмане, чи субсидійний гаманець, як вони його називають, чи досвід Норвегії, чи досвід Німеччини. Тобто, будь-який досвід можна наповнювати е, в цю картку і її використовувати для тих киян, які дійсно потребують допомоги. Е, наскільки пам'ятаю, зараз випущено 820 тисяч карт киян, з яких 70, 720 тисяч це безпосередньо люди, які потребують допомоги в повсякденному житті. Тобто, банк повинен просто враховувати все, що є на сьогодні, з одного боку, з іншого боку, банк є зрозумілий партнер для будь-якого інвестора, щоб оминути ті бюрократичні перепони. А іноді корупційне. На жаль, потрібен для міжнародних інвесторів такий партнер безпосередній. Тому що я, я можу вам розказати, як сьогодні відбуваються інвестиції від міжнародних інвесторів або міжнародних фінансових організацій. Міжнародна фінансова організація має проект, робить фінансування для його підготовки. І потім міністерство фінансів, профільне міністерство. Обробляють цей проєкт, потім вони кажуть попереднє «Окей», Потім виносяться на рішення уряду. Уряд приймає рішення так, треба залучити ці міжнародні фінанси, Вставляє, вибачайте, рядочок бюджету, який потрібно затвердити Верховною Радою, що від міжнародної фінансової організації приходить там 100 мільйонів, чи 50 мільйонів, чи 200 мільйонів для такого-то проекту. Потім міністерство фінансів з профільними комітетами проходить через будь-які додаткові агентства там. Податкова сертифікація необхідна бути, експертне ще заключення. Тобто йде дуже довгий процес погоджування, перевірки і в кінці кінці втілення цього проєкту. Якщо казати про Київ, я, на жаль, сподіваюся, що це буде успішний проєкт. Я дуже впевнений, що це буде успішний. Але проєкт, який розвивається вже більше трьох років, це проєкт, так званий. Е Трамвайчику на від спортивної площі до провокзальної площі продовження. Це фінансується міжнародними фінансовими організаціями. Але на жаль, він іде дуже дуже повільно для того, щоб ця повільність і була, ну, щоб зникла ця повільність, щоб воно розвивалося швидшими темпами, і потрібен муніципальний банк. Не тільки такого маленького проекту, а й інших інфраструктурних проєктів, які потребує Київ, будь-якій галузі: там транспорт, екологія, питна вода, опалення, економічне. Не знаю, там зелена енергетика, сміття. Будь-от будь-яке питання візьміть. Київ потребує великих проєктів. Міжнародні фінансові організації готові їх фінансувати, але їм потрібен надійний і зрозумілий партнер. Саме банк є таким партнером. За досвідом інших країн і за досвідом інших муніципальних, чи кантональних, чи регіональних чи земельних банків, пане Сергій... О, господи, перепрошую, пане Сергію, неостанок. На напевно, запитання дуже важливо сьогодні для всіх і для киян, в тому числі, розуміти хто контролюватиме все, що у банку відбувається, для того щоб жодна фінансова установа не перетворювалася на таку темну кімнату, де кожен може від... відтяпати собі, перепрошую, за таку мову все, що заводно. Хто контролюватиме все, що від? У банку і хто до кого звертатися, як це все буде? Ну, якщо я на початку сказав, що 100% належить киянам, тобто кияни через своїх представників, знов таки, депутатів Київської Київській міській раді, вони вимагатимуть не ті не Скажімо, контролю також, але і ефективного управління цим банком. Сьогодні банківське законодавство України є настільки розвинуте, настільки адаптоване і європейське, і світове законодавство. Що ви знаєте, як червоні прапорці стоять крок вправо, крок вліво, не можна того робити. Тобто, законодавство є досконалим, законодавство до законодавства є досить для того, щоб ефективно, Працювати в будь-якому напрямку є наглядова рада, яку також затверджує міська рада. Тобто, це повинні там бути експерти, знанні, бажано міжнародні. Якщо захочуть українських, можемо українські. вони повинні бути незалежні. Там про незалежних членів наглядової ради. Також є цілий підрозділ законодавства. Є спеціальні регулятивні документи Національного банку. Після наглядової ради є Управління, тобто вже сам менеджмент, які також вимоги до менеджменту, як і до доглядової ради, виписуються і надаються на затвердження київської міськради. Тобто, депутати все затверджують. Пане Сергію, пане Сергію, півтори хвилини до кінця так. ефіру, але не можна зачитати питання від наших слухачів і телеглядачів. Якщо можна, дуже коротко, так. пані Оля пише: добрий день. Я гадаю, це дуже цікава ідея, але потрібно роз'яснення простою мовою для пересічного громадянина. Коротко кажучи, де можна ознайомитись в письмовому вигляді з цією інформацією про муніципальний банк? На жаль, письмово ще не можна ніде ознайомитись. Сайт самого. Муніципального банку ще в процесі розвитку, тому що є тільки проект, це ідея. Проект, якщо буде затвердження радою рішення про створення банку, тоді буде вже і письмово, і віртуально, і, і будь-як більше інформації про те, як буде працювати, хто в ньому буде працювати, як його контролювати, і які муніципальні проекти, які як, як пріоритет для розвитку банку є. І будуть в цьому банку, і пан Віктор написав: що правда, перше питання він поставив щодо тарифів. Я його ставити вам не буду, бо це не ваша парафія. Але друге він написав про муніципальний банк, що це чергова МММ піраміда для співвласників. Трошки критики проапонуйте, будь ласка, пану Віктору, по-перше, про тарифи. Я перефразував, що тарифи є ще й банківські тарифи, тому тарифи в ні, ні, муніципалі... там ні, -ні там, там про там газ, газ писали щодо МММ. Ви знаєте, завжди будуть критиканти, які Розказувати про МММ чи про те, що забирають кошти, знов таки це стовідсотково належить киянам через депутатів. Вони вимагатимуть, а з одного боку, а з іншого боку, муніципальний банк як інструмент гарантуватиме зберігання коштів чи Доходу чи накопичень пенсійних чи депозитних накопичень чи інвестиційних накопичень своїм існуванням як 100-відсотковим банком Києва. Ну але ж ви розумієте, що на жаль, але Діма правильно раніше сказав, що після 90-х довіра до банків дуже мінімальна. Але я сподіваюся, завдяки таким ефірам ми будемо людям розповідати, що це надійно, що це нормально. І за цю дискусію вам окрема подяка, що ви знайшли час долучилися до ефіру. Я нагадаю, радник Київської міського голови з питань фінансів. Та інвестицій керівник проектного офісу Київський муніципальний банк Сергій Круглик був гостем у цій студії в цій годині. Дякую вам ще раз. що прийшли. ну а ми своєю чергою з дімою вам кажемо до і до завтра. Зокрема, повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі Київ.ФМ, в ефірі телеканалу Київ. І звісно, пишіть свої повідомлення на наш тоді вайбер 098-009-98-98. Окремо подяка тим людям, які і критикують, і питають, і цікавляться, тому що саме в дис... Скусії породжується вже суть. Істина. Істина. Дякую. Дякую дуже, Діма Білобров. Олег Борисов. І ми залишаємось разом із вами завжди. Ну а ви залишаєтесь з Києвом. На все добре, Київ.